Чого чекати від президента? Хвилювалися, обговорювали, сперечалися і нарешті дочекалися. Сьогодні в Сполучених Штатах вибори, результатів яких, затумувавши подих, чекає весь світ. Справді, є чого чекати, адже відмінностей між кандидатами чимало і незважаючи на всю міць та збалансованість американських інститутів управління державою, різниця в стилях керівництва і можливих напрямках руху країни, а разом з нею і всього світу, може бути відчутна. Що не кажіть, але роль особистості у цій справі величезна. Кому, як не нам, про це знати? Яким буде результат сьогоднішніх виборів, поки невідомо. Так само, як ніхто достеменно не знає, якими будуть подальші кроки кандидатів у результаті перемоги, адже передвиборча риторика – це одне, а реальні рішення, прийняті та освячені в овальному кабінеті – це часто зовсім інше. До того ж, вибори не обмежуються лише обранням президента. Також важливо, як будуть розподілені місця в Конгресі та Сенаті, адже без підтримки законодавців президентська влада завжди суттєво обмежена. Як бачите, невідомих в цій системі рівнянь чимало, і знайти розв'язання непросто, але людська природа така, що нам все одно хочеться знати результати наперед, хоча й статистично підтверджено, що прогнози будь-які збуваються не так же й часто. Згадайте хоча б нафту, яка мала б злетіти в ціні через війну Ізраїлю з арабським оточенням, а насправді зараз є дешевою, ніж до трагічних подій жовтня минулого року. Але без прогнозів ніяк. Тож давайте і ми спробуємо сформулювати, як фінансовий світ бачить майбутнє найбільш популярних класів активів за умов обрання того чи іншого кандидата. І почнемо ми з найвідомішого активу зі всіх. Це долар США. За даними Bloomberg, спекулятивні інвестиційні фонди роблять ставку на зміцнення долара. Завзята боротьба між кандидатами в президенти додає невизначеності і стимулює купівлю долара, враховуючи його характеристики безпечного актива. Також на користь міцного долара грають опубліковані минулого тижня макроекономічні дані, які свідчать про стійкість американської економіки. Тепер у ФРС США немає нагальної потреби швидко знижувати ставки, а це добре для долара. Обіцянки Трампа щодо протекціоністських заходів також допомагають, особливо в протистоянні з китайським юанем та мексиканським песо, адже саме на Китай та Мексику направлений праведний гнів президента США. З іншого боку, Трамп не раз робив публічні заяви щодо намірів девальвувати долар заради посилення конкурентоздатності американських товарів у світі і зменшення рівня загроз для американських виробників з боку того ж Китаю, який, на думку Трампа, штучно послаблює юань заради конкуренції зі Сполученими Штатами. Це правда. Але більшість економістів вважає, що обіцяне буде дуже непросто здійснити на практиці. Від Харріс у свою чергу чекають вищих соціальних видатків, які доведеться фінансувати, друкуючи нові долари, що навряд чи допоможе посиленню американської валюти. Ну і незайвим буде зауважити, що найбільші країни та території світу продовжують лібералізувати монетарну політику, тим самим послаблюючи свої валюти відносно долара. Отже, схоже, що ставка на сильний долар може зіграти в будь-якому випадку, незалежно від результатів виборів. Наступним пунктом іде ринок акцій. Консенсус серед інвесторів полягає у тому, що ринки акцій мають виграти від перемоги Трампа, адже він обіцяє знизити податки, а це в свою чергу позитивно вплине на прибутки компаній. Але й ті, Bank of America та Citi, хто вважає, що можливе зростання ринку у випадку перемоги Трампа, слід використати для того, щоб ліквідувати існуючі позиції в акціях за вищою ціною, адже в довгостроковій перспективі заклики Трампа до протекціонізму можуть спричинити вищу інфляцію і змусити ФРС тримати ставку високою, що не на користь фінансовим активам. У той же час, що швидка реакція ринків на перемогу Гарріс буде негативною, адже соціалізм і капіталізм, як кішка з собакою, навряд чи можуть поладнати. Хоча, знову ж таки, не виключено, що падіння ринків у випадку перемоги демократів – це чудова можливість купити за нижчою ціною, адже, швидше за все, в довгостроковій перспективі технологічний сектор, який був, наразі залишається основною рушійною силою ринків, продовжить зростати. Облігації. Серед усіх класів активів облігації є, мабуть, найбільш чутливим до зміни відсоткових ставок Центральним банком. Чим вищі ставки, тим вища дохідність, а отже, нижчі ціни. Політика ФРС США, в свою чергу, залежить від того, що відбувається з економікою.
Теоретично, задеклароване Трампом зниження податків матиме позитивний вплив на темпи економічного зростання, якщо, звісно, обіцяна торгова битва зі світом не стане війною на знищення. Отже, при зростаючій економіці у ФРС США навряд чи буде достатньо аргументів для зниження ставок, адже це ризикує повернути інфляцію, про що навіть і подумати страшно. Щодо президентства Гарріс, то мало ймовірно, що воно супроводжуватиметься стрімким ростом ВВП, а це в свою чергу дозволить ФРС знижувати ставку більш рішуче. І ще одне. Згадаємо про стрімке зростання державного боргу Сполучених Штатів, який лише за останні кілька місяців зріс майже на трильйон доларів. До майже 36 трильйонів доларів, що становить загрозливі 123% ВВП. Навряд чи соціальні ініціативи Гарріс, задекларовані під час кампанії, допоможуть зниженню боргу, швидше навпаки. А ось можливе зміцнення бюджетної дисципліни, яке пов'язує з перемогою Трампа, може додати державному боргу привабливості. Ну, а якщо вам хочеться дуже гострих відчуттів, то ще не пізно, от прямо сьогодні, от ще зараз, до оголошення результатів купити акції чи опціони компанії Trump Media або Technology Group, які за умови перемоги Трампа можуть злетіти до небес. Або повністю знецінитися, якщо він програє. Але пам'ятайте, що філософія такого інвестування ідеально підпадає під вислів «пан або пропав». Тому будьте готові не тільки до підрахунку шалених прибутків, а й до втрат. Як вибори вплинуть на фінансові ринки та економіку України? А біс його знає. Потрібно питати у політологів, адже за відсутності вільних та ліквідних фінансових ринків в Україні робити фінансові прогнози і відповідати за них має вище політичне керівництво, власне, як і за все інше, що відбувається в нашій офісно-президентській державі.